Ну, власне, не зірки єдині здатні заблукати у повітряному просторі у Казахстані. Екіпаж військово-транспортного гелікоптера Мі-8 геть втратив орієнтири, спостерігаючи навколо себе саму лише засніжену місцевість. Та у розпач чоловіки не впали. Знизивши висоту, пілоти розгледіли розчищену від снігу автотрасу. Туди вони і скерували машину, аби розпитати водіїв-далекобійників, де вони є. Що із того вийшло, дивіться без зайвих коментарів. Прибежал, спрашивал, где, в какой стороне, в чем.